Підняття тарифу на тепло на 40% для населення, на 80% для підприємств – таке рішення виконавчого комітету від 21 січня. Голова обласної організації партії «Удар» Віталія Кличка говорить, під час засідання виконкому питання не розглядалося, натомість було прийнято в робочому порядку. Обурює не тільки факт фактичного підняття тарифів, сам факт прийняття цього рішення. Підписи збиралися на колінах, без будь-якого громадського обговорення, без будь-яких економічних розрахунків. Тому ми вважаємо, що це є, власне, рішення, яке прийнято злочинне по відношенню до сумчан. Згоден із цим і громадський експерт Андрій Фролков, який займається темою тарифів з 2014 року. На сьогоднішній день теж не зацікавлена в тому, щоб взагалі надавати тепло. Тобто це у них як супутні продукти, де від виробництва електроенергії. Вони не отримують теплової енергії, яку вони постачають населенню, прибуток. Тобто тому звідси і не температурний графік не виконується, який затверджений, до речі, Сумською міською радою, що списується і на чому працює. Вони, коротше, працюють на газу. Ну, я не впевнений. Інвестиційні програми, затверджені Сумською міською радою, покликані були покращити ситуацію, але цього, каже Андрій Фролков, не сталося. 6-7 років, десь приблизно там по 10-15 мільйонів, тобто це більше 100 мільйонів вкладено начебто в модернізацію, але ми жодного не бачимо якогось відсотка, щоб це якось вплинуло на зменшення тарифу або на зменшення витрат. Бізнес налаштований лише на отримання прибутку, тому вони безумовно будуть сподіватися в будь-який спосіб підіймати ці тарифи. І без відповідного контролю з боку представників нашої громади, тобто ми будемо отримувати і надалі все більше і більше, тому що ця ситуація безконтрольна. Сумчани не повинні страждати через підкилимні рішення виконкому, говорить голова обласної організації ПП «Удар» Віталія Кличка Дмитро Лантошенко. Наша команда вимагає на найближчому пленарному засіданні сесії міської ради скасувати власне рішення, опублікувати розрахунки вартості тарифів, провести громадське обговорення, а вже потім приймати рішення щодо підняття або не підняття вартості тарифів для населення. Жанна Світлакова, Ігор Морозов, АТВ.